Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У випадку масових госпіталізацій людей з коронавірусом першочергово в лікарнях Тернополя обслуговуватимуть жителів Тернопільської громади. Таке рішення сьогодні прийняли на сесії Тернопільської міської ради. За нього проголосували 33 депутати з 38. П'ятеро не голосували. Також під час сесії депутати звернулися до Верховної ради та Кабміну про те, щоб пенсії перерахували. Більше про сесію ми розповімо вам згодом. Зараз матеріал готується до виходу в ефір. На Тернопільщині є один випадок підозри на коронавірусну інфекцію. Про це повідомила сьогодні під час брифінгу в облдержадміністрації виконувачка обов'язків директора Тернопільського обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. Ті люди, які прибули за підозрою в вуличних країн, які мали підвищену температуру і яке було діагностовано пневмонію, і яким лікарі поставили діагноз COVID-19 під знаком питання. Інші люди, які хворіли грипом, з діагнозом грипу, ми також обстежуємо їх на грип А чи Б, але вони десь в епідемії не звучить їхнє перебування в країнах, де реєструється коронавірусна інфекція, тому вони не є такими підозрюваними. На сьогоднішній день у нас зараз є одна підозра, яка передали нам з території області, з матеріалом, яким ми зараз буквально зараз пишемо, починаємо працювати. Результат продовжується від моменту закладання в поліваразну реакцію 4 години. Нагадаю, до цього в області були 4 підозри на коронавірус. Вони не підтвердилися. У 3 осіб виявили грип Б, в однієї грип А. За словами Оксани Чайчук, сьогодні на Тернопільщину має надійти одна тест-система для визначення коронавірусної інфекції за 58 тисяч гривень, які виділили з міського бюджету Тернополя. Ще одна також замовлена буде, і якщо буде потреба, будемо проплачувати і третю. Є дві тест-системи на визначення грипу А і Б. Є тест-система на визначення ГРВІ скрин. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук повідомив, що 13 осіб, які повернулися на Тернопільщину з-за кордону, зараз перебувають на добровільній самоізоляції. Також, за його словами, усі лікувальні заклади області забезпечені костюмами для медичних працівників на випадок коронавірусу. Є, значить, костюми біозахисту 673 в області, так? Далі. Ізоляційні халати 751, крім цього, як вже було сказано, виділено 3 мільйони гривень, і крім цього 100 мільйонів на рівні держави для того, щоб забезпечити медичних працівників. На засоби захисту та лікування коронавірусної інфекції на Тернопільщині виділили близько 9 мільйонів гривень, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, 3 мільйони виділили з обласного бюджету, 4 мільйони 800 тисяч з бюджету Тернопільської громади, решта грошей з місцевих бюджетів 16 громад області. У випадку масової госпіталізації людей з коронавірусом першочергово в лікарнях Тернополя обслуговуватимуть жителів Тернопільської громади. Таке рішення сьогодні прийняли на сесії Тернопільської міськради. За нього проголосували 33 депутати з 38, п'ятеро не голосували. Також під час сесії депутати звернулися до Верховної ради та Кабміну про те, щоб пенсії перерахували. На сесії міськради побувала Діана Ярошенко, вона розповість більше. Це хол Тернопільської міськради. Тут всім, хто прийшов на сесію, вимірюють температуру. Також люди заповнюють бланки, де вказують, чи є в них лихоманка, нежить, сухий кашель, чи контактували вони з особою, в якої підтверджений COVID-19, та чи були протягом останніх 14 днів за кордоном. Про це розповіла заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, одному чоловікові рекомендували 14-денну самоізоляцію. Він був за кордоном. Такі заходи, каже Ольга Ярмоленко, проводять з метою запобігання поширенню коронавірусу. Сесія міської ради – це є масовий захід, тому що вона передбачає учасників в цьому заході більше 100 чоловік. Це є депутати, це є журналісти, це є виступаючі. Це є обов'язковий масовий захід в умовах карантину. А це сесійний зал міської ради. На початку сесії Сергій Надал повідомив, що депутати робитимуть перерви на 10 хвилин щогодини, щоб провітрювати приміщення. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Денчак звітує, на що витратили майже 2,5 мільйони гривень, які громада виділила на заходи профілактики та боротьби з коронавірусом. На придбання швидких тест-систем для COVID-19 в кількості 1100-1200 тест-систем. А також вже відбувається процедура закуплення тест-систем для COVID-19 шляхом лабораторного дослідження полімеразу
одноразну ланцюговою реакцією. Таким чином, хочу сказати, що ми готові до спорадичних випадків надання медичної допомоги, але якщо дійсно ця епідемія набере масового характеру, то наші інфекційні відділення не будуть повністю забезпечені засобами індивідуального захисту. Василь Данчак запропонував у випадку масової госпіталізації людей з коронавірусом в першу чергу обслуговувати жителів громади. Депутати голосують за цю пропозицію. За проголосували 33 депутати з 38. Ми сьогодні повинні говорити про те, що всі лікувальні заклади мають бути готові надати реальну допомогу. Не ситуація на папері, а надати реальну допомогу. Тому, якщо в Тернополі є міські заклади, вони зобов'язані працювати в першу чергу для потреб міста Тернополя. На превеликий жаль, без жодної поради з відділом охорони здоров'я міста Тернополя чи з міською радою, керівництво обласної адміністрації прийнято рішення, що лікувати всіх мешканців області тільки в двох міських лікарнях. Ми готові надавати всю необхідну підтримку і допомогу, але якщо, не дай Бог, почнеться масові захворювання, ми не зможемо в двох лікарнях лікувати всю область. Тому рекомендовано в першу чергу забезпечити лікування. Я наголошую, це при масовому захворюванні, забезпечити в першу чергу лікування мешканців Тернополя, Тернопільської громади. Звернення до Кабміну та Верховної Ради перерахувати пенсії за березень запропонував заступник міського голови Віктор Шумада. Урядом України цього року не відбулось, не проведено індексації пенсій з 1 березня, хоча в попередні роки така індексація проводилась. Вирішення вказаного питання відкладено на осінь, через що мільйони пенсіонерів залишились без підвищення пенсійних виплат. Змінами, внесеними до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в жовтні 2017 року, передбачено осучаснення пенсій, тобто їх обов'язковий перерахунок відповідно до показників інфляції і зростання заробітної плати в країні. Його звернення підтримали одноголосно 38 депутатів. Після сесії Сергій Надал провів брифінг. Під час нього розповів, які зміни до бюджету на цей рік внесли депутати. Зокрема, проектом рішення збільшується видаткова частина і дохідна частина бюджету на 65 мільйонів гривень. Це за рахунок перерозподілу, за рахунок додаткових надходжень, за рахунок перерозподілу невикористаних коштів за 2019 рік, а також вільних залишків субвенцій з державних місцевих бюджетів. Кошти, зокрема, направляються на утримання закладів освіти в сумі 50 мільйонів 159 тисяч, які спрямовані в першу чергу на потреби оплати за енергоносії, капітальний ремонт приміщень, поточне утримання закладів, капітальні видатки. Також направляються кошти в розмірі 11 мільйонів 146 тисяч гривень на потреби охорони здоров'я. Зокрема, це кошти, які підуть на ремонт туалетів, санвузлів всіх наших медичних закладів, лікарень, поліклінік, всіх закладів, які в місті Тернополі, також на проведення ремонтних робіт, придбання необхідного медичного обладнання, також виділені кошти понад 3,3 мільйона гривень для придбання інсуліну. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 137 тисяч 66 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 5 тисяч 69 осіб, видужали 69 тисяч 643 людини. Найбільших хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 15 тисяч 113 людей. Там видужали 1045 осіб, від вірусу померли 1016 людей. Станом на 13 березня в Україні зареєстрували 3 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. 2 в Чернівецькій області та 1 у Житомирській. 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області сьогодні померла, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Повідомлення про підозру на коронавірус отримали й на окупованій території України. Як розповів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, у Горлівці хворобу запідозрили в 12 людей. Щоб запобігти поширенню інфекції, людей, які мають прописку на окупованій частині Донбасу, пропонують не пропускати на підконтрольну територію України. Ми пропонуємо пропускати громадян України, які мають реєстрацію на неокупованій території, для того, щоб мати більший контроль. Зараз ми маємо інформацію попередню о 12 случаях коронавірусу, які є розповсюджені в Горловці. Тому ми повинні зробити контроль. Тоді, тобто, якщо громадянин України мешкає в Горловці, тобто, наприклад, не підконтрольній нам окупованій території, має там місце реєстрації, він не може бути пропущений на територію України, поки діє карантин.
Україна закриває кордони для іноземних громадян на 2 тижні. Рішення набуде чинності через 48 годин. Про це на брифінгу повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Також українцям радять обмежити закордонні та туристичні поїздки. А ті, хто зараз перебуває за кордоном, матимуть змогу повернутися додому. Люди, які повертаються з країн, де є коронавірус, проходитимуть процедури обсервації, розповів Олексій Данілов. Тижні, в залежності від того, в який спосіб буде розвиватися ситуація, ми на рішення Ради національної безпеки та оборони будемо приймати наступне рішення. Ти пересування як всередині країни, обмежити по можливості пересування за кордоном для того, щоб перш за все самих себе унебезпечити від тої хвороби, яка сьогодні вирує в світі. На сьогоднішній день ситуація, те, що стосується коронавірусу в нашій країні, доволі спокійна. У нас є, ви знаєте, 3 випадки, один в Житомирській області, 2 випадки в Черновцях. Решта все, що ми робимо, всі тести, які ми робили, підтвердження на коронавірус не підтверджені. Олексій Данілов також повідомив, що через тиждень усі пункти пропуску забезпечать експрес-тестами для перевірки громадян на інфікування коронавірусом. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19:00.